Прямо з окопів, Доброго. наскільки ми розуміємо. Розкажіть трохи про ситуацію у вас. Увага світу зараз прикута до півдня, але ми розуміємо, що без вашого титанічного подвигу фактично не було би можливо. Це виліт чи приліт, пане Руславе, розкажіть нам. Ситуація у нас стабільно важка. Постійні артилерійські мінометні обстріли. На жаль, ми знову маємо втрати. Одного з наших побратимів, Бори, вже немає з нами. Дуже багато поранених, але тримаємо свій напрямок. Це напрямок Бахмуту, це Соледар. Ну, це я вже казав в інших програмах, що це дуже важливий напрямок, тому що він на цілу величезну кількість великих міст, стотисячників, які починаються з Константинівки, Дружківки і аж до Бердянська і Краматорська. Тому зараз вони кидають всі сили, щоб пробити цей напрямок, так само, як і дуже впираються в районі Мар'їнків, Водяного, всі ті позиції, які, на жаль, ми в 2014 році теж мали за честь відвідати. Але принаймні скажу, що за 8 років ворог нікуди не просунувся. Зараз там невеличкі вишки є, але це десь, ну, буквально 200-300 метрів. Я думаю, ми відіб'ємо. Авдіївка до сих пір знаходиться в наших руках. Всі інші міста теж під контролем. До Бахмута ворог не дійшов, я думаю, і не дійде. Тут величезна кількість нашої техніки, велика кількість техніки, яку нам надали по ленд-лізу, хлопці з бойовим духом, завдяки еспресу, у нас тепер є старлінки, ми закупили 6 штук, завдячуючи нашим глядачам, які донатили. От. Зараз збираємо і на тепловізор, і на все інше, тому що дуже великих речей, бо це розходні матеріали на війні, вони дуже швидко втрачаються, як і обілі, як і все інше. Шановні редактори, якщо можна, будь ласка, знайдіть можливість дати зараз координати, якісь реквізити, за якими наші глядачі можуть знову долучитися до збору для потреб, зокрема, захисників нашого сходу, батальйону «Свобода» Нацгвардії України. Пане Ярославе, дуже коротко ще, щоб розуміти, сьогодні була інформація, що ворог навіть зайшов на околиці Бахмуту, але був знищений або навіть відкинутий. Знаєте щось з цього приводу? Наскільки близько вони вже підсуваються? Ну, дивіться, щоб бути впевненим, треба туди з'їздити прямо на ті вулиці. Поки що в мене такої можливості немає, я не вважаю за потрібне туди їхати, щоб просто перевірити. Була інформація дві доби тому, що декілька вулиць в приватному секторі на підході до Бахмуту були зайняті ворогом, але так як наші хлопці займають всю міську зону і всі прилеглі території, починаючи від Бахмутського, закінчуючи Курдимівкою, то ніякий ворог в Бахмут не зайшов, я думаю, там його немає. Якщо хтось і просочився, але вони зараз, ну, я вже казав, що здатні на безглузді дії, тобто атаки, які не були нічим, навіть логікою. Але ми вже розуміємо, що вони просто мертві, помираючи, вбиваючи один одного, тобто своїх це є нормою. От. І ми знаємо, що вони будуть перти, тому ми постійно у всі сторони дивимося, всі сектори контролюємо, все буде добре, Бахмут залишиться українським. Пане Ярославе, які саме підрозділи російські штурмують, намагаються увійти в Бахмут? Що це за підрозділи? Ну, ще запитання, вся стрілецька зброя, яка зараз працює, це наша зброя стрілецька чи російська? Яка зараз працює, це з перемінним успіхом. В основному наша, звісно. От, бо дуже близько. Дивіться, вагнерівців ми бачимо, але у вимобілізованих уголовників. Ми брали їх в полон, вони признавали, що вони пішли до Вагнера і так далі. Ну, дуже дивно, коли підсилення команди, підсилення армії відбувається не за рахунок найбільш мотивованих, а за рахунок деградуючих слоїв общества. Ну, от вони набрали собі насильників, вбивці і так далі, і ті розбавляють їм проріділі ряди, які ми прочистили трошки, проріділі ряди вагнерівців, які воювали в Африці. Для мене це заробітчани, як і всі денеровці, це обмежені інтелектуально люди, які не змогли зрозуміти, що Україна – це їх рідна земля,
що ніякої Росії не буде, і вирішили переламати хребет української нації. Ну, цього не буде, це не вийде не у вагнерівців, які для нас не є воїнами, а є, ну, просто яким посміховиськом. Ну, і тим паче міліція, ДНР, ЛНР, які себе проявили як труси, які здаються, мавши свої прапори, йдуть масово, і тепер ми їх думаємо, де зберігати, що з ними робити. Тобто клопоту прибавилось. Слава Богу, українська земля не згріє, поки що не холодно, хлопці не мерзнуть, все нормально. Чергуємо. Ну, я вже казав, що є втрати, але це війна, ми пішли сюди добровольцями, тому нічого жалітися. Пане Ярославе, що вам потрібно на тому напрямку для того, щоб переламати ворогу спину кінцево, щоб він більше не пхався саме на Бахмут, бо ми розуміємо стратегічну важливість цього напрямку. Ви кажете, що є ленд-ліз, є необхідна техніка, і захисники стоять, і дуже мотивовані, хоча й неймовірно втомлені. Що можна зробити ще, на вашу думку? Ну, дивіться, ми знаємо, що радянські «Катюші» були збудовані на базі американських «Студебекерів». Якщо подивитися ленд-ліз, то «Студебекерів» було передано більше 350 тисяч одиниць. 350 тисяч одиниць. Ми в Україні не налічуємо навіть 365 «Хаймерсів». Їх більше там двох десятків. Вони дуже ефективні, дуже нам допомагають, але їх визивати, ну, це настільки проблематично, тому що їх мало. Це як до Господа звертатися і очікувати на відповідь чи рішення. Тому побільше нам треба хаймерсів, нам треба очі, це мавіки, які ми дуже багато використовуємо і вже втратили декілька за цей тиждень. Нам потрібні для зв'язку старлінки, нам потрібні, вдруг у кого є вдома, ну це вже гумор, мінометні розрахунки якісь. Побільше техніки. Людей, дивіться, вони втомлені, вони мотивовані, але вони є. А от з технікою трошки у нас проблеми. На чому доїхати? Проблема. Вивезти евакуйованих. Казалось би, коли виїжджали сюди, а вже ж не перший раз виїжджаємо, що у нас все є. Приїхали сюди, по дорозі розбили всі машини. По донбаській красивій глині розвалили все, що доїхало сюди. Тому потреб дуже багато, перелічити їх неможливо. Якщо глобально, то дайте нам хаймарсів, дайте нам гаубиці і так далі. Ми навчимося з них лупити, і він буде бігати.